школі запрацювали музичні дзвінки. До цієї мети ми йшли давно, переглядаючи сайти шкіл, переглядаючи сайти університетів. Ми побачили перший цей дзвінок в університеті Шевченка. Далі ми подивилися на закарпатські сайти, побачили, що такими мелодійними дзвінками користується Ужгородська гімназія. Що ми переслідували? Яку мету ми перед собою ставили? Перше – це використовувати дані дзвінки як мелодії на уроки і після уроків, використовувати як радіоточку і використовувати як сигнали оповіщення при стихійних лихах. Кожна держава має мати національну ідею, яка об'єднує усіх навколо неї. Кожна сім'я – сімейний дух. Ну, адміністрація нашої школи і весь педагогічний колектив багато працюють над тим, щоб у нашій шкільній родині також був свій дух, дух нашої шкільної родини. Учням школи дуже сподобалася ідея мелодійних дзвінків, тому вони активно підключилися до підбору мелодії. Так, разом з адміністрацією школи і вчителями вони узгоджують ці мелодії, встановлюється на певний термін дзвінки. Також, оскільки в нас спеціалізована школа з англійської мови, то вчителі англійської мови просили ставити ролики на англійській мові. Мені подобається дзвінок, тому що він гучний, під нього можна танцювати, коли велика перерва. Дзвінок мені подобається, тому що він викликає радість.